Доброго дня, шановні члени журі. Я учениця Кохлівського ліцею у Михайлівської сільської ради Шепетівського району Хмельницької області Цибанюк Софія Іллівна. Представляю вашій увазі проектну роботу на тему «Дослідження хімічного складу питної води з джерел різної глибини на території сіл Романів, Корчик, Хутір та встановлення його відповідності нормам». У мене в руках знаходиться колба. Як ви думаєте, що там? Яка речовина? Так, на перший погляд звичайна вода, але це лише на перший погляд. Усі ви вивчали у школі хімію і точно пам'ятаєте формулу води – H2O. Коли я розпочала вчити хімію, то з'ясувала дуже цікаву річ. Виявляється, що у воді, яку ми використовуємо, крім гідрогенів та оксигену, міститься маса різноманітних речовин – іонів, які не завжди є корисними для людини. 10 років назад моя сім'я зіткнулася з досить важкою проблемою. Внаслідок декількох усушливих років із криниці зникла вода. Така проблема постала перед багатьма жителями нашої місцевості. Її вирішенням стало використання вод з джерел великої глибини. Населення розпочало використовувати воду із скважин. Але у цієї води були свої певні особливості, такі як колір, запах або ж смак. Яке значення має вода для людського організму, говорить той факт, що ми на 75% складаємося із води. Є водоздоровий спосіб життя і намагаюся протягом дня вживати достатню кількість води. Для мене велике значення має якість води, тому мене зацікавило питання хімічного складу води, яку використовує моя сім'я, мої друзі та знайомі. Чи відповідає хімічний склад використовуваних вод національним стандартам України? Чи можна їх використовувати для людини? Провівши хімічний аналіз зразків, були розроблені певні рекомендації щодо використання цих вод. І так, перше. Води з джерел різної глибини на території сіл Романів, Корчик та Хутір мають значне відхилення від норми по наявності амоніаку та іонів амонію. Наявність даних іонів є неприпустимим у воді, оскільки може стати причиною виникнення хвороб крові. Друге. Зразки вод, що розташовуються на території села Корчик, мають значне відхилення по вмісту заліза. Вживання такої води в невеликій кількості може бути навіть корисним для організму людини, але для постійного використання є неприпустимим, тому що може викликати порушення діяльності щитовидної залози або штормної системи. Третє. Нейтральний водневий показник pH та низька жорсткість практично усіх зразків дають можливість використовувати їх для побутових та технічних потреб. При використанні даних зразків у побутових приладах не буде утворюватися накип та не відбуватиметься руйнування нагріваючих елементів. Четверте. Місцевій громаді рекомендовано розробити рекомендації для населення по використанню вод з джерел, що розташовуються на глибині 45 і більше метрів, оскільки збільшення глибини джерела призводить до погіршення стану води і невідповідності нормам. П'яте. Лікарському персоналу місцевої громади рекомендовано розробити поради та рекомендації по використанню даних вод для батьків, чиї діти мають алергічні захворювання. Не знаю, куди закине мене доля, чи буду особисто я користуватися водою з даних джерел, але тут залишаються мої батьки, рідні, знайомі та друзі. І я б хотіла, щоб споживання води було безпечним для їхнього здоров'я. Дякую за увагу.